Успокойся. Жора, от реально, скільки ми раз з тобою займалися ці двіжухи, паті в тих барах. Ну реально, вже стільки років, що це просто капець. І ті бари ніяк гади не закриються. Що це значить? Що є дуже круті, офігенні, потужні та кльові бари. Сьогодні ми на дні народження в такого дійсно крутого бару, як бар Тарантіно. Сьогодні круте свято, сьогодні круте паті, крутий день народження, сьогодні крута група. Пішли святкувати день народження бара Тарантіно. У-ху! Дивлячись, скільки пити. В принципі, це багато. Багато, так. А як ти думаєш? Якщо питаєш людей на триріччя бару, це багато чи мало, це весело чи ні? Мені якось. Я думаю, це по-любому є рік нормальний. Я не знаю, де я була. За 3 роки реально там чувак може попасти в тюрму і вийти. За 3 роки маленька дитина може вже піти в садик. Особисто для тебе 3 роки. Що, не знаю, що ти досягла за 3 роки? Особисто я знайшла собі роботу. 3 роки, це дивлячись, з якої сторони подивитися. Якщо ти сидиш в тюрмі 3 роки, то це, напевно, багато. А якщо ти класно відпочиваєш у Тарантіно 3 роки, то це, напевно, мало. Хочеться ще, як мінімум, 7. То, щоб на 10-літній ювілей зібратися. Oh my God, please help me waist deep in the river. Can you hear my plea? He says, son, you come like a beggar in the street. You might make it, boy, but by the skin of your teeth. Might make it, boy, but by the skin of your teeth. Yeah. I rebel with the worst of them. Fell in love with the Harlequin. Як тобі тут працювати? Дуже класно. А по-чесному? Дуже класно. Можна матюкатись? Ні. Рік працює. Ну, ти вважає, як би теж юбіляр вже, да? Да. За цей рік, що тут ти вже пропрацював, що змінилося? Виріс клуб, трохи наче класно себе, більше людей. Ну, все класно. Що сьогодні Тарантіно в честь дня народження наливає? Безплатно? Да. Вже наливали, ти опоздав. Wakes up, break up with my girlfriend so I can bang sluts. I'm undead, unfed, been sleeping on bunk beds since 10. So if I don't bruise it, I'm gonna lose it. Everybody get to it, do it, get ruined. Let's get this party started, let's keep them 40s popping. So just get busted, stay fucked up, we'll keep them panties dropping. Let's get this party started, let's keep them 40s popping. So just get busted, stay fucked up, we'll keep them. Вітаю Тарантіно, щоб розвивався, років 20 пропрацював. Ну, надіюсь, я буду, ну, може, ні. Ну, все. Клієнтів багато. Клієнтів, само собою. Клієнтів багато. Всього самого краще. Ребятки, побільше таких гуртів, як ось сьогодні приїхав. Дай Боже, щоб ці стіни витримали ще багато-багато адвінтов. І не тільки. Я неправильно просклоняв, а пофігу. Я бажаю їх процвітати надалі, щоб вони залишалися такими веселими, молодими, щоб в них все було надалі найкраще, на краще, щоб вони розвивалися і було весело глядачам, відвідувачам, щоб вони були раді тут бути і відвідувати. Процвітання, ще більше клієнтів, розквіту, ну і гарних концертів. Дай Тарантіно за народження мій роки, щоб вони ще процвітали, процвітали ще років 10-15, а з них вилихають. Дякую. Нехай розвиваються.
народження, скажи все. Мне сегодня 18. Сегодня мне 53 года. Так. Я желаю, чтобы Тарантино через 53 года. Я хотел, как я, мог, как я. Хороший бар, вот это караоке. Караоке люди приходят тоже там. Послухати дискотеку, пошо, просто видихнути, поспівати, пустити в компанії. Ти заспівав, я заспівав. Нормально радий. От мені от, подобається. Хто такий Тарантіно? Це бар офігенний. Хто такий Тарантіно? Що? Чуєш? Я з цією професією навчився читати по губам. Я ні хрена не чую, але все розумію. We load our apples with our raggy preacher's song. We felt the wagon, we head to California. I got a lot to say, so you must sit and take it all. Знаєш, чим хорош, так сказати, бар Тарантіно, це те, що за 3 роки він розширив свою аудиторію, розширив свої функції. Тут можна танцювати, тут можна співати, тут можна гасати та веселитись. І найголовніше, це будь-хто сюди прийде, він завжди відчує себе в своїй тарілці. Ей, співаємо разом з нами. Бо від тебе смерди щасником! Ти щасником, на рахунок раз, два, три. Так, я пам'ятаю. Тут всі с чесноком. No lies, no deceiving is what he loves. I keep trying to conceive that death is from above. I give mine and make no excuses, waste of precious breath. The sun shines on everyone, everyone love yourself to death. Ну, 3 роки – це дуже для нас багато. Це, ми порахували, це 130 концертів за 3 роки. Дуже багато людей, які дізнавалися з кожним роком про наш паб і долучалися до цього всього дійства. Дуже багато людей сьогодні, дуже кльово, всі веселі, всі круті. А Твінта – взагалі дуже класна риба. Перспектива, яка перспектива у вас? Ну, ми будемо рости. Да, ну Аллу Пугачову на 4-й рік ми не будемо запрошувати, а от... Знаєш, і тут кізь бабушки, слава тобі, Господи, не прийду. А от Кінторов? Ну да, може як варіант. Ні, звісно, ні. Ще одна бабушка прийде. Ну, в планах, звісно, там бумбокс і тому подібне, тобто, щоб рознесли взагалі, і ми закрилися, і все. Тарантіно – це хто? Тарантіно? Чувак стоїть на базарі в нас на Хмельницькому. Реально, мало хто знає, як оказується режисер. Кросовками трує. Такий Віталій Тарантіно. Квентін. Цей теж Квентін. Так, нам тортик з собою. Так, звісно. Вам процвітання. Вам багато гарних блюд розробляти. І все. Коротше, коли? 3-й, 4-й рік? 5-й рік? 4-й, 5-й, 10-й, 20-й, все це ми будемо святкувати разом з вами. Ну все, нам в лоточок, пожалуйста. Привіт, Хмельницький, вас вітає західноукраїнський рівненський гурт «Адвінта». Ми сьогодні виступаємо в клубі, у нас настрій дуже класний, тому що ми сьогодні виступаємо в клубі. Ми сьогодні виступаємо? Так, добре, так? А ми виступаємо, тому що у нас класний настрій. Ми граємо в пабі «Черепаха Тарантіно». Буратіно! Тартіло! Тарантіно! Карапас! В барі Тарантіно запам'ятай, кожен хмельничанин і кожен гість міста має прийти сьогодні взагалі. Are you ready for this?